Автівок побільшало, потік машин шалений, а от аварійність навіть дещо зменшилася. Поліціянти підбили підсумки ситуації на дорогах Закарпаття за перше півріччя. Під час воєнного стану працюють у посиленому режимі. Відчувають навантаження на дороги краю, як у населених пунктах, так і на трасах, і самі учасники дорожнього руху і пішоходи. Ужгород тут не виключення. Ми від ваших дорог в шоці, машин скільки ще не бачили. У нас машина є, ми ходимо пішки. Ви, мабуть, переплюнули Київ, це точно. Ну, які порушення спостерігають? Та ні, все добре. Ні, порушення, то водії молодці, а просто молодці, багато машин. Все хорошо. Да, нам, все то, дуже добре, люди хороші. Проїжджають на пішохідному переході, не пропускають пішоходів. Як з одної сторони, так і з другої. Пішоходи також порушують правила. Паркуються на тротуарах. Чесно вам сказати, 50 на 50. Які порушення? Хамство, наглость. Ніякої поваги, взагалі ноль. Перевищення швидкості та порушення правил маневрування – основні причини аварій на автошляхах краю визначили поліціянти. В цьому році зафіксовано 1448 дорожньо-транспортних пригод, і це на 9% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Серед них майже 200 – це аварії, в яких травмувалися люди. Якщо порівнювати цю статистику з минулим роком, то в нас спостерігається значне зменшення саме смертельних аварій, але все одно смертельні аварії фіксуються, і лише за перші півроку померло на наших дорогах 33 людей. Фіксується і зменшення саме дорожньо-транспортних пригод, в яких отримують якісь тілесні ушкодження, тобто потерпають дітки неповнолітні. Триває наразі операція щодо контролю за кермувальниками мототранспорту на автошляхах краю. Всі мотоциклісти повинні дотримуватись правил дорожнього руху, тому що мотоцикл – це дуже опасний вид транспорту. Оскільки в теплу пору на дорогах мототранспорту набагато більше, поліціянти ініціювали перевірки. Зараз вони звертають увагу на те, щоб їхні транспортні засоби були належним чином зареєстровані. Також, звичайно, щоб вони дотримувалися всіх відповідних правил дорожнього руху і обов'язково, щоб використовували шоломи. В разі виявлення якихось грубих порушень і виявлення незареєстрованих цих засобів, вони вилучаються і поміщаються на арешт-майданчик. Поліціянти цілодобово патрулюють щодня автошляхи краю, населені пункти, фіксують порушення і притягають до відповідальності. Варто додати, застереження правоохоронців та суттєві штрафи не настільки дієві, як свідоме кермування усіх учасників дорожнього руху. Будьмо чемними на дорогах.